починаю новий влог. Запухша, невиспана, тому що на годиннику 8 ранку і мене розбудили. Якщо б я ще стала сама, то це було нормально. Так як мене розбудили, то я трошки недовольна. Сьогодні думаю, що мене випишуть. Сьогодні ще мінус одні. Ці закінчились, но ось таких ще дві пластиночки. А ось таких малюнких, жовтеньких, взагалі дофігіще ще залишилось. Зробила мені вже всі процедури в останній раз, насипала собі кофійочку, а зараз піду попрошу кип'яточку і зроблю собі каву. І так, зробила каву, достатньо швидко я сьогодні справилась, так що починаю збиратись і чекати виписку. Почала складати речі і вже десь, напевно, часа півтора сидю, чекаю випуску. Ніяк мені її донести не можуть. Отак, буде в мене шопер і велика сумка. Мені випуску зараз переодягаюсь, дозбируюсь і їду гуртовити. Зібралась, в мене вийшов тяжеленький шопер, сумочка. Прощаюсь з цією палатою, вона мені така рідна стала за цих 13 днів. Goodbye. Я не буду сумувати. Тепер офіційно можна почати відкритим третій сезон общажних влогів. В слідуючий год ми на цьому місці скажемо це в останній раз. Заповнити хоч на яком. Коротше, я вже в гуртожитку добралась, Каріна мене на зупинці зустріла. Ми дійшли сюди, я розклала віщички. І що? І все, віддихаємо. До речі, у нас тут під столом стоїть два відра. Відро з огірочками і відро з помідорками кислими. Ми продумані взагалі люди і ще під Каріною кроваттю запаси кислих огірків в банках. Варення вже не возимо. Кидаю матеріали з телефону на ноутбук, тому що телефон уже заповнений всякою фіговиною і відосами з лікарні. А зараз ще будемо дивитись відос, який я змонтувала спеціально для своїх друзів з гуртожитка за 2 роки наших в гуртожитку. Дуже класне відео, так що зараз будемо дивитись, їсти жарену картошку, піцу, яку я купила в грошові, вона потолочилась. І так, бутерброди, картошечка, соус, піца і кислі огірочки та помидорки. Так, прийшли ми вже в коледж. Та подожди, Бог. Прийшли ми вже в коледж. Зайшли, купили водички. Дивись, кор, а ми йдемо цей. Нам можна 4-й поверх. І так, ідемо ми вже з кар. Зараз вже йдемо по путі в банк, я карточку свою поміняю. В принципі, отак, все потихоньку. По водичку. В кінечному ітогі рішили водичку не купляти, взяти поближче до общаги в магазині. Але шматьо, яке нам треба для душа, ідемо в душ купатись. Душ у нас робить. У нас працює вівторок, четвер і неділя. І якраз я так вернулася з больниці. І щоб різко-різко так не відвикати від душа, то вівторок якраз ідемо. І потім вернемося в кімнату їсти борщик. Поновили, зробили ремонтик, так знаєте, якось правильно підібрали колір і пространство так багато стало, нормально так. Вже не чувствується, що сидимо в підвалі. Ну, в
полуподвал. Там то почти земля вже починається. І так, діло зроблено. Тепер йдем їсти, бо животик добряче вже проголодався. А, яка ж красота. У мене такий хороший набор був сьогодні. Я прям кайфанула. Я купила нову пшикалку для волосся. Зараз будемо і спробувати. Так, ага. У мене тепер стільки вибору. Це для волосся, це для волосся, це для волосся, це для волосся. І оце. Аж це п'ято. Якою хочеш, такою пшикайся. Жаримо ми хлібчик. А, і у нас, звісно, кастрюля грязна. Ну, коротше, підіваємо борщ. Так, у нас був обідній сон, тільки проснулись, йдемо викидати сміття та купимо водичку. Так, купили ось такий бонжур, а далі ось така масочка панда. Далі, ось такий блокнотик. Записничок. Печиво. Стаканчики. Треба розкласти косметику, я не мав що. І вафлі. І мав кофе. Треба якусь велику, може, упаковки. Є. Продаються в великих розмірах, чи такое тільки поштучно? Ні, поштучно, так? Не знаю. І все. І так, зараз будемо пити каву і їсти всякі вкусняшки. І так, поскрабила лице, і нам робити масочку. Що ти не креслиш? Об'ясню. Короче, креслярство не відкривають. О, одні проблеми, чи серйозно? Так, тому що одні якісь дебіли поростаскували на трасі, які там були, і побили вазони, коротше, і сказали, креслярську не відкриють, а мені треба креслярську, тобі треба переспити. А коли вони, а чому я за одних дебілів страдаю все взагалі? Один за всіх і все за одного. Дебіли за дебіли. Крінчу. МБІ, куди пішла це? І так, сиділи ми креслили нову роботу по кольороведенню. Поки ви говориш далі. Каріна почала вести прямий ефір. Алін, підключись, пожалуйста, тому там музику включу. Покрасили хною бровки. Ну, кстати, вийшла чітко, мені понравилось. Блін, реально такі чорні стали. Так, у мене не такі чорні. В принципі, я вже трошки спати хочу. Треба мені заправити. Ти ж казала, що... Та я щось поняла, що прохладно взагалі. Що щось мала сказати, блін, ладно. Сьогодні почався з того, що ми обнаружили в нас дирочку. І скоро в нас будуть гості. Знаєте, які? Які? Супер желанні.
можна медленно, уверенно виходити. Добре утро. Сьогодні у нас середа. І у мене супер гарнючий прищик на носі, коли лазить. Диви, як його видно. Це взагалі трендець якийсь. Якщо він ще більший стане, то буде капець. Капець. Хлопці, не влюбляйтесь, а то мені гірше від цього. Це малишка занята. І так, у нас сьогодні взагалі мало бути четвертої пари, але доклали третю і другу. Так що йдемо на другу пару і аж до п'ятої, так. Yes. Чотири пари в нас сьогодні. Перша у Кермово, далі фізра, і там пішло-поїхало. Сподіваюся, день пройде швидко. Ти просто давно так добре на дворі. Просто офігенно. Ну, чувствується, що буде жара конкретно в день. А так і діли. Наш коледж. Він такий якийсь негарний з боку, да? Всередині він достатньо симпатичний. Мій дикий суржик. Я тепер так це замічаю, блін. І так, перша пара в актовій залі. Не знаю, що буде. Ну, по ідеї, це у Кермова. Як ти думаєш? І так, в кінечному ітогу, що ми робили? Голосували, який ректор буде в універі. Проголосували, і зараз просто сидимо на коридорчику, тому що пари нема. Далі фізра. Буде, мабуть, то саме. Таку-таку. А ми могли б бути вдома. Столовку, поки там народу нема, купити собі щось поїсти. І то, покажу вам трошки до школи. А так, то тоді жіночі. І так, приближаємося до столовки, чуємо запах. І так, запаслись на весь день, щоб сил хватило. Сок, піца і по булці. Скульптура в нас буде на стадіоні, який знаходиться біля гуртожитка. Так що забігла в гуртожиток, взяла листочки, які забула на композицію. Зараз біжу до всіх на стадіон. І отак. І така жаріща, просто кошмар. Я вже чую голоса своїх одногрупників. Почалася інформація, така, що ти скучаєш? І так, закінчились пари, вже видвігаємося в гуртожиток, ще зайшли в Шик і Блиск. Купили дещо. І на дворі стало пасмурно і прохолодно. Може, дощ піде? Пішов би. Ну, ладно. І так, приходимо, обираємо, тому що завтра четвер. Четвер, моя черга обирати. Завтра перевірка по кімнатах. І треба буде робити моделювання. І так, ми вже в гуртожитку.
Сейчас будем обедать, так скажем, борщиком. Возьмите, пожалуйста. Борщиком, борщиком. Что, доїмо його сьогодні? Ну так, тут уже що тут лишилось? І так, ходили, питали, що нам з мишкою робити нашою. Так що треба щось рішати, цю проблему. І так, починаємо уборочку. Так, помила я підлогу в кімнаті, Каріна помила посуд, потім зайшла до нас вихователька, сказала, що треба допомогти повішати тюль, пішли повішали, і потім ми їй розказали про нашу історію з дірочкою і з мишкою, і вона прийшла і запхала туди тряпочку з порошком. Кажуть, що це їх відлякує і більше вона сюди не вернеться, але ми туди заглянули, там настільки величезна дірка, що є вероятність того, що, можливо, мишка вже десь вилізла і то, що ми зробили, не поможе. Ой. Ой. Бори, збори! Бори, збори, збираємо. Ранок сьогодні починається з походу в душ. Підряду ми вже йдемо теж аж на третю пару сьогодні. Нам сьогодні на третю... Це звичайно. Нам сьогодні на третю пару, так що зранку сходили в душ, помили голову, посушились, зібрались. І ще достатньо у нас є часу, щоб полежати, подумати. І будемо виходити. Так що ми вспіли набагато більше, ніж я очікувала. У нас сьогодні 4 пари. Аж 4. Прийдемо достатньо пізно. І так, сиділи ми, сиділи і поняли, що захотіли їсти. І перед парами треба перекусити. Так що йдемо жарити яєчка. І так, отакий у нас сніданок вийшов. 2 яєчка, бутербродик з маслом і з помідоркою, і маккофе. Розділила одну упаковочку на 2 чашки. А ти сахар сипала? Ні. І так, лежали ми, лежали, поняли, що хочемо їсти. Поки їли, вже поняли, що до пари залишилось 10 хвилин. Так що бистренько вділись, зібрались і біжимо, біжимо на пару. Що ти робиш? Так, біжимо. Біжимо. У нас перша фізкультура. А далі БЖД, історія дизайну і ергономіка. Так що сьогодні дуже складний день, того що на кожній парі дуже багато треба писати. І так, була у нас фізкультура, пограли в теніс. Знаєте, хто усіх виграв? Каріна мочить всіх, і пацанів, і дівок. Зараз дивимося, любуємося і йдемо на вторинку тортку. Так що другої пари в нас не буде. Збори, збори. Так, збори закінчились. Зараз почнеться наступна пара, перекусимо голочкою. І будемо ще тут далі. 6 годин вечора, тільки йдемо в гуртожиток. Каріна нарізає все, що треба їй для борща. Так, а я що роблю? А я слідкую за м'яском, варю гречку і тушу тефтельки.
так, малювала я історію дизайну світла. Каріна почала будувати макет куба, зараз я присоєдняюсь до неї. І вже ще трошечки спотунькати. І так, сьогодні я буду в берніках. Все, так знаєте. Я бігу! Це на влог! Іду поможу Каріні винести виворотник. І іду на пари. Давай. І сьогодні беріхав. Сьогодні на пари йду сама, тому що Каріна чергує на поверсі. Зранку видавала прищик і тепер все виглядає набагато гірше. Розчервонівся. Коротше, як обично. Сьогодні зранку доволі прохолодно. Ну, на день буде жарковато. Сонечко вже вилазить і починає гріти. Сьогодні тільки три пари. І бистренько в гуртожиток збирати речі. Робити якісь пари. І сьогодні з Каріною їдемо додомцю. І так, пари вже закінчились. Сьогодні було тільки три пари, вже повернулась в гуртожиток, склала речі. Цей раз сумка досить легка, тому що минув тільки тиждень, як ми приїхали сюди. Ще нема що додому везти. Підігріли борщик, зараз будемо їсти. Отака в нас полувечеря. Потім ще раз вечеряти будемо прямо вже окончательно перед поїздом. Може. Яке може? І так, перед поїздом вирішили перекусити гречкою. І так, зібрали речі, вирушаємо тут дорогу домой. Перше відео, яке я знімала, не сохранилось, так що це другий дубль. Боже, мама, тормоз. І так, потяг у нас через приблизно півтори час, щемось там годинки. І їхати нам до Кодими 3 години. Так що, в принципі, можна з вами прощатись.